побіжу на я твердякати своє диво. Зараз побіжу на город, виберу найкращу морквочку і назрешті поснідаю. Так розпочинається вистава «Ослик Мафін і Смітюк», інсценізацію до якої написав головний режисер театру Сергій Брижань. Розповідає, навесні минулого року до театру звернулись із офісу «Розумне довкілля» з пропозицією поставити виставу про сортування сміття. Так з'явився «Ослик Мафін і Смітюк». Це кажу вам я, зілий, смердючий Смітюк Кошка, без води. Головна мета вистави – навчити дітей і дорослих правильно сортувати сміття, говорить головний режисер театру Сергій Брижань. Та додає, чому вирішив використати образ саме цього головного героя. Він був дуже надзвичайно популярним таким дитячим героєм десь в 50-ті роки минулого століття в Англії. Ми придумали просто іще одну історію про Мафіна, який от теж натикнувся на те, що потрібно якось очищувати світ і рятувати світ від сміття. Після вистави спілкуємось із юними глядачами – 5-річною Боженою та 7-річним Матвієм. Діти розповідають, що зрозуміли з вистави. Не можна сміття викидати на землю, бо забруднюється земля. Що ти ще сортуєш? Що ти носиш? Батарейки. Що ти робиш з батарейками? Я в екобус їх носу. Куди треба сміття кидати? Тільки в контейнери. Після вистави діти, які були в залі, фотографувались із осликом в фоє театру. Виконавиця головної ролі ослика Мафіна, акторка театру Ірина Винник, про свого героя розповідає так. Це такий хлопчик. Такий хлопчик, якому все дуже цікаво. Йому цікаво гратися, в нього є якісь відносини з його друзями. Він думає, як дитина, він поводиться, як дитина. Комунікаційниця офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Ксенія Косюк говорить, чому вирішили звернутися саме до театру «Ляльок». Краще починати з малих дітей, і саме вони будуть навчатися правильному поводженню з відходами, будуть вчити своїх батьків. Виставу на екологічну тематику в театрі ставлять вперше, говорить директорка Алла Пундік. З дітьми ми починаємо говорити про найпростіше, як сортувати те сміття, але виходимо на більш глобальні теми. Алла Пундік додає, вистава увійшла в репертуар театру і її ставитимуть в майбутньому. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.